5397 нових випадків коронавірусу, 900 пацієнтів госпіталізовано, 93 людини померли. Недуга в Україні продовжує вирувати і ставити свої антирекорди. В наших лікарнях сьогодні на ранок перебуває вже більше 20 тисяч хворих. Тобто більше 20 тисяч ліжок вже зайнято хворими. І кожного дня ця кількість збільшується. Світ не вигадав іншого способу зупинки хвороби, ніж дотримання правил. Ці правила діють в всьому світі. Та, як показує практика, і побороти недугу можна. І ні супутні хвороби, ні літній вік цьому не вирок. Днями про одужання важкого коронавірусного пацієнта повідомили у Центрі легеневих хвороб міста Ужгород. Йдеться про 65-річного чоловіка, в якого виявили COVID-19 у важкій формі. При цьому хворий мав цукровий діабет другого типу, атеросклеротичний кардіосклероз, гіпертонічну хворобу та ожиріння другого ступеню. Пацієнт із одного з районів області поступив в надзвичайно важкому стані, і вже через добу ми були змушені взяти його в реанімацію і продовжувати лікування на апараті штучної вентиляції легень. Край важкий стан при поступленні – 48 діб лікування, з яких 11 без свідомості. Найінвазивні ШВЛ у режимі АСВ через трахеостомічну трубку. Все це – пройдений етап, все це позаду. Пацієнтом я зустрівся у реанімаційному відділенні. Це була третя доба після поступлення пацієнта до нас у стаціонар. Стан важкий, вкрай важкий. Пацієнт потребував інтубації, після того мав бути переведений на трахеостомічне з поставленням трахеостоми. Трахеостомія – це виконується маніпуляція, коли пацієнт є на штучній вентиляції легень. І для того, щоб ця трубка, яка інтубується пацієнт, щоб не заважала пацієнту, робиться хірургічна маніпуляція трахеостомія. Це отвір у трахеї, куди вводиться додаткова трубочка, які набагато легше з пацієнтом працювати, він дихає за допомогою апарата. Відомо, що зняти людину після лікування, інвазивного лікування на апараті штучної вентиляції легень, надзвичайно важка справа і дуже мало людей, які переживають цю проблему. На Закарпатті це другий випадок, і другий випадок саме в нашому закладі. Дякую, добре. Хочу вам сказати, чому так всі зібралися. У нас ще такого успіху не було. Ви реально перший, кому вдалося допомогти вийти з такого тяжкого стану. Ще такі хворі тяжкі в нас не виходили. Так, ви перший, тому ми теж дуже раді, бо ми порозуміли, що ми це можемо зробити. І ви нам помогли. Дякую вам. Ви боролися за життя, а ми просто помогли. На роботу уйдете? Я пенсіонер. Насамкінець медики подарували чоловікові пульсоксиметр – прилад для вимірювання рівня сатурації кисню в капілярній крові і побажали ще довгі роки здорового та щасливого життя.